8.30 і знову в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Що цікавого і важливого відбулося у Миколаєві та області останнім часом, ви дізнаєтесь із репортажів наших кореспондентів. В студії працює Тетяна Філіпова. Доброго ранку! Кадрове та юридичне забезпечення об'єднаних територіальних громад обговорювали учасники семінару в Миколаєві. Організатором виступив Центр розвитку місцевого самоврядування. Цікавилися усім – від призначення на посаду до проблемних питань з оформлення майна та судових позовів. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади, навіть юрисконсультів, не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вальс Моцарта, оперета Дунаєвського та українські народні пісні. Таке музичне розмаїття виконали творчі колективи Миколаєва під час звітного концерту. Сценою для музикантів стала німецька євангелійська лютеранська церква Христа Спасителя. Сюжет Володимира Степанова. Квітневий мікс. Така назва концерту не випадкова, адже музиканти виконували композиції різних жанрів. Євангелійсько-лютеранська церква, на думку організаторів, якнайкраще підходить для подібних заходів. Приміщення Євангелійської лютеранської церкви, воно дуже гарне за своїми акустичними якостями. Тому музиканти люблять проводити тут свої концерти, і саме тому ми обрали це місце. Колективи виконували твори різних композиторів. За словами учасників, обирали легку та веселу музику, яка створює весняний настрій. Колектив Мальви на бандурах виконав вальс Моцарта. Аріна Ковальчишина грає на бандурі близько року. Вибір музичного твору схвалює, адже захоплюється творчістю видатного композитора. Ну, дуже класно і взагалі Моцарт. Він дуже класний. І взагалі Моцарт, кажуть, що коли його слухають вагітні, то дитина народжується розумнішою. Ця музика дуже гарна. Ми граємо взагалі різний репертуар. І клас. Взагалі ми граємо різний репертуар. Це і класика, і народні. Ця пісенька весела, гарна, дітям подобається. Я завжди обираю те, що подобається дітям. Наталя Гмиря – засновниця вокального колективу «Сленг». Особливість ансамблю – створення нових композицій на основі всесвітньо відомих. У нас немає жодної пісні, якою ми десь знайшли ноти, взяли і заспівали так, як вона написана. Тобто усі пісні отримали друге народження. Абсолютно всі пісні, які ми виконуємо. Це наново написані навіть не аранжування, а обробки. Фактично наново написані пісні на основі улюблених відомих. Такий звітний концерт організовуватимуть щорічно. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13.30. Новин буде більше.